Вітаю вас, шановні телеглядачі. Це прямі включення із кулуарів Верховної Ради України. Сьогодні п'ятниця, останній день пленарного тижня, початок якого був позначений звільненням вже колишнього генерального прокурора Віктора Шонкіна. Напрочуд продуктивним видався і вчорашній день. Народні депутати України підтримали аж двома законами шахтарів, підтримали сімейні фермерські господарства, IT-бізнес. Але нову коаліцію, новий уряд так і не вдалося сформувати. Тож сьогодні, у п'ятницю, у рамках години запитань до уряду на запитання народних депутатів відповідатимуть урядовці чинного уряду Арсенія Яценюка. Ну, а моє запитання до народного депутата України Юрія Чижмаря, який представляє фракцію Радикальної партії Олега Ляшка. Вітаю вас, пане Юрію. Доброго дня. На вашу думку, може бути таке, що сьогоднішня година запитань до уряду буде останньою для чинного кабінету міністрів? Якщо взяти до уваги те, що наступний тиждень він не пленарний. Враховуючи, як формується коаліція, то не факт. Це може бути не останнє, тому що, на жаль, на сьогоднішній день ті, хто ведуть перемовини про коаліцію, не ведуть перемовини про певні реформи, зміну політичного чи там економічного курсу країни. Вони говорять тільки про розподіл посад. Тому це, коли мова йде про розподіл посад, це дуже довга історія. І завжди всім буває мало. І тому я думаю, що в цій історії дуже мало буде можливостей на цьому тижні або наступного тижня з приїздом президента зробити якийсь зміну уряду або, скажімо, змінити взагалі коаліцію парламентську. А враховуючи те, що парламент на канікули, то зрозуміло, що це продовжує життя цього уряду, який втратив довіру, який сьогодні не може пропонувати країні нічого нового. Ну, на жаль, така ситуація є в країні. Ну, але ж, перепрошую, каменем спотикання у переговорному процесі, в якому взяла участь і радикальна партія, верніше, брала участь, стала теж посади. Це посада спікера для вашого лідера. Питання не посада для нашого спікера. Ми говоримо про те, що ми готові уйти коаліцію, якщо будуть погоджені нові економічні засади діяльності коаліції, тому що якщо приходить кандидат, претендент на посаду прем'єра і говорить про те, що він буде продовжувати курс попереднього уряду, то в мене питання, а що тоді змінилося? Адже питання не тільки в самому Арсенію Петровичу, а в тій ситуації, яку вони представляли, в тих реформах, яких вони не провели, в тих позиціях, яких, ну, скажімо, сьогодні не сприймається. Тому якщо нам треба уряд, щоб продовжити ту ж саму політику, то я вважаю, взагалі треба перевибори. Тоді треба взагалі змінити владу в парламенті, на Банковій, привести новий уряд до влади, який запропонує план реформ, нових, якісніших реформ. Що стосується посад, питання не в розподілі посад. Ми вважаємо, що сьогодні треба систему стримувань противаг. Якщо ми переконалися в тому уряді, що всі ці політичні квоти, вони інколи не спрацьовують, і багато було нарікань, то ми готові сьогодні, як радикальна партія, віддати, скажімо, чи Гройсман, чи іншому кандидату право формувати увесь уряд. Нехай БПП з фронтом змін сформують уряд і несуть відповідальність за реформи. Ми, якби ми були учасниками коаліції, ми візьмемо тоді на себе, скажімо, діяльність Верховної Ради. Ми зобов'язуємось зорганізувати якісну роботу на виконання тої коаліційної угоди, яка буде і буде відображати ті позиції, які радикальна партія ставила. Це буде певна форма стримувань і противаг, аби не було узурпації влади, тому що ми прекрасно розуміємо, що прагне сьогодні президент. У президента дуже чітка позиція, маючи вертикаль президентську, він хоче через представника БПП керувати адміністративною вертикалю Кабінету міністрів, а так само маючи найбільшу фракцію у парламенті, маючи підтримку, скажімо, кількох олігархічних груп опозиційного блоку, він буде мати навіть без тої коаліції, яка буде створена, більшість у цьому парламенті. По факту, враховуючи стремління нашого президента узурпувати владу, його внутрішнє бажання і вміння це робити, то я вважаю, що це буде шлях до узурпації влади. Тому ми пропонуємо, якщо ми формуємо коаліцію і несемо відповідальність за ситуацію економічно-політичну в країні, ми хочемо, щоб кожен учасник коаліції мав право зваження і противаг щодо тої позиції, яка можлива у майбутньому. Так, невиконання курсу економічних реформ, спроби узурпації влади. І тому ми готові нести свою відповідальність за діяльність парламенту. І повірте, що ми організуємо роботу парламенту не три рази на тиждень, один раз в місяць, а це буде нормальна робота, нормально будуть працювати комітети. Я думаю, що та програма дій, яку закладуть коаліція, вона буде стояти першочерговою. І переконую, що не буде ні разу з боку Голови Верховної Ради від нашої фракції порушення Конституції, які сьогодні мають місце у Верховній Раді. Навіть остання позиція Голови Верховної Ради Володимира Борисовича щодо закону, який він запропонував в порушення Конституції комусь надавати міністерські посади без отримання українського громадянства,
і не проводити і допускати людину до державної таємниці без проведення спецперевірки, я вважаю, це є грубе порушення Конституції, і це не до лиця голові Верховної Ради. Пане Юрію, ви сказали про ймовірне дострокове проведення парламентських виборів, але переважна більшість парламенту не готова йти на вибори. І на вашу думку, як у цій ситуації сприйме такий сценарій весь світ, який сьогодні допомагає Україні? Парламент ділиться на дві частини. Перший – не готові, тому що втратили рейтинг, і тому що не знають, як піти до виборців. Друга частина, яка розуміє чітко, що сьогодні в Україні вибори не на часі. Але для того, щоб не проводити вибори і вийти з кризи, аби ми не мали в підвішеному стані уряд уже майже 3 місяці, так, який нібито вже відставлений мав би бути, але він недовідставлений, то в такому випадку ця політична більшість, яка є в парламенті, повинна все ж таки сформулювати нову економічну стратегію, сформувати новий уряд, іти тоді далі. Якщо вони не можуть ні одне, ні друге, то така ні коаліція, ні такий парламент народ України не потрібен. І виборцям він не потрібен. Тоді дайте можливість виборцю знову визначитися, змінити своїх представників, і, можливо, тоді це піде крок вперед. Ну, не можна стояти на місці. Якщо ви не вмієте вийти з глухого кута або з важкої ситуації, то віддайте це можливість зробити іншим. Зрозуміло, а триматись за посади, да, це традиційно для парламенту, і для уряду, і для президента, триматись за посаду будь-якими можливостями. Але я треба бути вище це. Ваша позиція у цій частині зрозуміла. Наступне запитання до вас, і воно буде останнє. Як розвиватимуться далі події довкола ситуації у Генеральній прокуратурі? Шокіна звільнено. Представники вашої партії заявляли, аби кандидатуру на цю високу посаду добирали за конкурсом, за прозорою процедурою. Ми вважаємо, що президент, подавши попередньо 2 кандидатів, а саме Ярему і Шокіна, він показав нездатність підбирати на цю посаду особу, яка буде аполітичною, яка не буде виконувати жодних замовлень, жодної політичної партії, жодної державної установи, яка буде боротися виключно з корупцією, то в такому випадку, наприклад, я для себе прийняв рішення, президент не здатен запропонувати і 3-ю кандидатуру. Мало того, я чітко усвідомлюю, що Шокіна 2 поміняють на Шокіна 3. І те, що реформу, яку ми здійснили на виконання коаліційної угоди і прийняли цим парламентом за ініціативою, скажімо, я зрозумію, президентської фракції, перенесення і ведення на 2019 рік, показало, президенту потрібен не прокуратура, яка бореться з корупцією, з злочинністю, а йому треба прокуратура ручна, яка буде йому підконтрольна, ну, і буде виконувати його замовлення. Тому в такому випадку я вважаю, що президент, двічі подавши негідні кандидатури, які не змогли виконати те, що від нього вимагав парламент, не повинен більше робити це самостійно, а повинен все ж таки залучити громадськість, створити конкурсну комісію. І це не є порушенням Конституції, тому що на конкурсних засадах рекомендувати президенту до призначення це можна унормувати указом навіть президента або законом Верховної Ради. Ну, у народних депутатів вже є відповідний досвід, скажімо, в лапках, аби не наступати на одні і ті ж граблі. Так. Ну, а позицію, це ваша позиція, позиція Радикальної партії, що стосується основних фігурантів, учасників переговорного процесу, ми маємо дізнатися вже зараз. Народний депутат України, який представляє блок Петра Порошенка, Руслан Демчак, уже готовий відповісти на запитання телеканалу «Рада».